got blessings falling on me. I got weapons, need no armor. Мама! Что, мам? Что у тебя там происходит? У тебя все нормально? Что ты делаешь? Не, все нормально, я вирус шучу просто, мам. Вам вирус долечить? Да, задала Наталья Владимировна. А что ты закрылась? Диви на неї. Щоб мені ніхто не мішав, мам. Зачем би я ще закривала? Тю, так ти за вчора його учиш, чи що? Ти за вчора з кімнати не виходила ще не разу. Що це таке? Мала! Так я за вчора його вчу. Великий, мам, не мішай. Тю, так ти і не їла даже. Що, ти совсем їсти не хочеш, чи що? Я не голодна, не хочу. Та, звісно, а живот потім розбалиться? Ну, вечором поїм, мам, все. Дай нам чіть, будь ласка. Ой, ладно, хорошо. Привет. Привет. Ты гарна сегодня. Дякую. Ты тоже. Дякую. Я же так переживаю. Чего? За что? Блин, думаю, вдруг мне Тимур Валентин коли подарит. А, молодцю, ты что, дурна? Подарок? Чего ты, блин, очкуешь? Мне, кстати, Даша уже звонила только, что она в школе. Сказала, что скриньку возле входа в школу поставили, чтобы Валентинки кидать. Ну ладно, идем. Бодя, блин, что ты делаешь? В класс иди, я сейчас учительку твою позову. Реще давай, чтоб дыню не получав давно. То что, Лиза на скриньке стоит? Да. Блин, а чего она? А тебе что, ты ж с ней нормально в кентах. Да нормально, но я не хочу, чтобы она никому рассказывала, что я что-то скидала туда. Мала, ты думаешь, она за тебя думает? Пошли. А можно кинуть? Да, кидайте сюда валентинки. Привет, Лиза.
Привет. А ты что, на скриньке сегодня стоишь? Да, на скриньке я сегодня. Ты что, будешь весь день стоять? Никто тебе даже не підмінить? Ні, ніхто мене не буде заміняти. Я трошки ще постою і все. А, понятно. Так ви будете кидати? А? Валентинки, будете кидати в скриньку? Кидати? Ну, то давай щось кину. Щось не там валялось. Сюда дырочка, все сюда засовывай. Угу, ты жениху? Не жениху, подружке. А подружка, будешь что-то кидать? А ты кому-то кидала, Валентинку? Та не, зачем мне кидать? Я Дениса уже поздравила, він мене поздравил. Смысл нам этим заниматься, мы ж не діти. Понятно. Ми пішли в клас, там піца остиває вже, мабуть. Піца? Да, Наталя Володимирівна сказала, що у нас сьогодні буде піца-паті. Нічого себе, ви круті. А коли будуть валентинки роздавати? Минут через 20, мабуть, заочка прийде, скаже, що можна розносити. Ну, добре, спасибо. Зі святом тебе. Спасибо і вас зі святом. Алін, ти йдеш? Слава Богу. То ще мамі розкаже своєї, блін, що я курю. Ти що, блін, дура? Чого ти так на неї, блін, дивилась? Тому що вона Дениса свого любить. Ну так ти ж знаєш, що вони, блін, зустрічаються. А це все одно не помішало, у неї на глазах йому валентинку закинуть. Ти що, серйозно, йому поклала? А якщо вона буде доставати валентинки і побачить? Не побачить. От ти робиш, блін, капець. Пошли! Пошли. Привет. Алина. Что? А ты Тимура бачишь? Не, не бачу. Блин, может, еще не пришел? Мала, да по-любому, он постоянно опаздывает. Идем сідати. Пошли. Знаешь, Алин, будет не дуже прикольно, если он отморозится и вообще не прийде, прикинь? Мала, такого быть не может. Я знаю, что он тебе выбирал какой-то подарок. 100% прийде, расслабься. А прикинь, всем подарить валентинки, а мне нет. Боже, да ты задрала, заткнись, все будет нормально, сейчас он прийде. Чего ты очкуешь? Надеюсь. Добрый день всем. Хочу вас, по-перше, привітати зі святом, з Днем закоханих. Побажати вам хочу, аби ви не забивали поки собі голови цим коханням, дівчатами, хлопцями. Це все буде трошки пізніше. Хочу, щоб ви були закоханими зараз лише у навчання, особливо в англійську мову. Так, що, я довго вас мучити не буду, одразу переходимо до розрізання піци. У нас аж 5 піц, того ми всі наїмося, вспіємо, ідіть беріть там тарілочки, ставайте в очередь, а я вам буду класти по шматочкам. Лін, що? Його немає досі. Він уже не прийде, 100%, блін. Може, не прийде, мала. Ще ми що, уходимо? Ще все впереді. Ну, йдем хоч піци поїмо. О, наконец-то розумна думка з твоєї голови, йдем. Так, наступний. Давай, Аліна, тримайте. Так, Аліна, держи. Дякую. Мала, давай. Наталя Володимирівна, що? А що, Тимура немає сьогодні у школі? Що це він? А так прогулює? Ні, бачиш, немає, не прийшов. І що, він вас даже не попереджав? Та ні, він не попереджав мене, я не знаю, що трапилось. Може, захворів, я не знаю. Понятно. Ось, мала, тримай. Дякую. Так, ця піца закінчилась. Матвій, подай мені вон ту піцу, будь ласка. Щось мені, Аліна, така двіжуха не нравиться зовсім. Чо, а мені нравиться з колбасками. Та я не за піцу, ти, блін, аби пожрати. Я за те, що Тимур не прийшов. А, чо, боже, мала, ну не прийшов і не прийшов. Все вже, забудь. Угу, це тобі не прийшов і не прийшов. А я всім валентинки поприносить, а я буду срати сидіти. Ти спеціально не прийшов, щоб нічого мені не дарить, блін. Сейчас побачиш, Дашу, блін, валентинками завалять. Ну хай завалюють, мені все равно, мені аби піци поїсти. Інтересно, твоєму Денису вже валентинку принесли, блін, від тебе? Не знаю, я вже й забула за це. Блін, зачем ти напомнила? Опять переживати буду. Наталя Володимирівна? Да. Ліза прийшла. А заберіть скриньку, пожалуйста, тут уже тільки, я так понимаю, ваш клас остався, бо я вже всіх обошла. А, о, давай, дякую. Зі святом вас. Дякую тебе зі святом.
До побачення. Я надіюсь, Тимур хоч додумався Валентинку Матвею передати, щоб той кинув, блін, мені. Не знаю, щось побачимо. Так, діти, поки ви їсте, я зараз відкрию скриньку і роздам Валентинки. Хоч би мені. Мені. Дивіться, яка м'якенька. Даша, третя Валентинка тобі, що це таке? Невеста? Даша, блін, задрала, я ж казала. Та да, блін, задрала це Даша. Ну там ще є, може нам. Так, Матвій. Денис. Зоряна. Валерія, Лера, тобі. Все. Ну, що? Я не надіюся, що мені Денис передасть. І ти не розстраюйся. Мала. Пока, Аліна. Ти куди? Наталя Володимирівна. Що, мала? Дайте мені, будь ласка, скриньку. Ой, ну, тримай. Пусто. Ой, Боже, що ти робиш, мала? До побачення, Наталя Володимирівна. Я дякую за піцу. Аліна, а ти куди? Та що це відбувається? Мала! Подожди! Ти що, блін, больна? Що ти чудиш? Чого ти втекла? А потому що, блін, ти бачиш, що він не прийшов? Та ну, мала, не мочи, блін, ну, може у нього щось, я не знаю, ну щось случилось, він не прийшов. Чого ти зразу так реагуєш? Та що там у нього мало случиться? Тим більше він знав, що навіть піцу будуть, блін, роздавати, і не прийшов. Чого? Потому що він мені нічого не купив і навіть не думав, блін. Ну, якщо тебе це задовольнить, то мені Денис теж не передав ніяку Валентинку, а я йому подарила. Аліна, блін, що ти мелиш? Що ти сравнюєш, блін, свого, блін, один стеклашку, який навіть не знає про твоє существування? І цього, блін, козла конченого. Все, блін, я пішла додому, просто я не хочу цілий день стояти. Хочеш, я можу до тебе піти, мені все одно немає, що вдома робити. Ні, прийдеш лише колись потім, год через 100. Ну, ладно. Все, пока. Пока. О, мала, привіт. О, привіт, мам. Що, все вже? Отгуляли? Да, вже все. Все. Піцу поїли і все, і порозходились по домам, бо почала гепать. Наталя Володимирівна швидко сказала йти додому. А, та да, гепає сьогодні щось добре. А що там, ну, подарив хтось щось комусь? Розказуй. Та ні, там ніхто нікому нічого не дарив. Ми так чисто відмітили, поїли і все. Понятно, так ти не голодна? Ні, я не хочу їсти. Ну, якщо що, я борщик сварила. Ага, я пішла, бо я замерзла. Хорошо, я поки тут, во дворі буду. Ні, мам, в школі нічого не случилось. Хорошого. Да, я бачу, як нічого. Так, все, я йду, беру ножик зараз і буду двері виламувати. Не треба, я вихожу вже. О, хтось прийшов, зараз піду вийду. Слава Богу, може бабка мене спасла. Так, ти казала, що ти двері зараз відкриєш. Мам, я ще не довчила вірша. Давай відкривай, бо тут сюрприз тобі. От кого? От кого? Я знаю, от кого, зараз побачиш. Відкривай, давай. Слава Богу, неужели я вас побачу? Ого, що це? Що це? Не знаю, що це, тобі щось. Мам, це ти щось придумала вже. У мене все нормально. Не треба мені ніяких утішень. Я просто вчила вірш. Мала, ти що, взагалі чужу, які утішення? Я без поняття, від кого це. На, дивись. А з чого ти взяла, що це мені? Ну, а кому? Мені чи що? Лена он вчора свої подарки вже приперла. Давай, відкривай. Мам, давай я потім відкрию. Та Дасті, давай показуй, що там, диви. Ладно. Ой, чувствую, тебе треба буде вже скоро замуж видавати, так? Да? Що там воно? Браслети. Дивіться. Ух ти, а то що ще там лежить? Гаррі Поттер мумія. А, це буси. Вау. А ти що? А ще що? Відкриточка. А ну читай, що там? Мам, потім прочитаю. І саме класне. А ну. Диви, які пирожина. О, ну все, це вже можна другий клас заканчувати і точно замуж виходить. Мам, можна одне увалити вже? Подожди, куди увалити? Нічого за вчора не їла. Щас перша поїсиш і з'їсиш. А друге то яке? А друге шоколадне.
Ой, телефон звонит, сейчас прийду. Алло. Алло, коняк, привет. Привет. О, ты весела вже? Да. Тимур прислав подарунок. Так і що? А відкритки написав: вибач, я тебе не привітав вчора, типа він дуже сильно захворів, йому було дуже погано. А мама сьогодні відправила мені сюди кур'єром подарунок. Офігеть, я в шоці. Прикинь, блін. Я ж тобі казала, що все буде нормально, а ти нила, блін. Да, я в шоці. Він мені прислав два браслета такі прикольні. Один голубенький, другий такий прозрачний. І буси, і змуні, і Гаррі Поттера, і два пирожна, і шарики. А, і ще сердечко таке, із розочок. Красиве, розове. О, бачиш, я була права. А можна я пройду пирожне попробую? Ні, Аліна, я буду сама їсти пирожне. Я коли з'їм, я тобі позвоню, прийдеш, подивишся на подарунок. От ти жадіна. Сама жадіна. Коза. Все, я позвоню. Давай. Слава Богу. Мені було дуже стидно признатися, що мені ніхто нічого не подарував. А тепер не стидно. Все, я пішла їсти. Я за вчора, блін, нічого не їла.